З 2020 року в медицині запровадять нову модель фінансування. Частину послуг оплачуватиме держава, а частину – місцевий бюджет. Це стосується тих медичних послуг, які передбачені національним переліком. Національна служба здоров'я буде фінансувати тільки медичну послугу, а далі відповідальність на плечі лягає це місцевого самоврядування. З 1 квітня 2020 року програма медичних гарантій запрацює у повному обсязі. Це перелік медичних послуг, які держава гарантує пацієнту безоплатно. Програма медичних гарантій приходить на заміну псевдобезкоштовній медицині. До програми увійдуть послуги первинної, амбулаторно-поліклінічної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстреної паліативної допомоги та медичної реабілітації. Спеціалізовані медичні заклади мають бути готові до контрактування із НСЗУ, щоб отримувати кошти з національного бюджету за принципом «гроші йдуть за пацієнт». Державної субвенції на фінансування ліжко-місць закладів спеціалізованої медичної допомоги із другого кварталу 2020 року не передбачено. Заклад охорони здоров'я в залежності від того, які медичні послуги він надає у себе, він може вибрати собі відповідний пакет, за яким він хоче контрактуватися. Звичайно, мало хотіти, а кожен заклад має відповідати вимогам пакетів. Проте в Міністерстві охорони здоров'я розуміють, що зміни в медицині запроваджуються важко і тому йдуть на деякі поступки. До прикладу, з самого початку говорилося так, що заклади охорони здоров'я будуть отримувати базову суму, це в розмірі 60%, яку вони обрахували для кожного закладу, а 40% кожен заклад може не може, а повинен собі заробити за рахунок медичної послуги. Тепер трошки вони від цього відступилися, тобто в квітні місяці 100% заклади отримують ту суму, яку вони передбачили закладу або що по контракту їм передбачується. У травні місяці 90%, а 10% вже треба буде закладу собі з медичною послугою заробити. Відповідно, з кожним місяцем сума, яку заклад має медичними послугами заробити самостійно, буде поступово збільшуватись. Звичайно, та сума, яку НСЗУ нам довело практично кожному закладу, як обласному, так і районним закладам, вона може бути і більшою, це в залежності від того, як заклад удачно законтрактується, але ця сума може бути і меншою, в залежності від того, як заклад зуміє показати свою роботу. Прозвітували на останній обласній сесії і про готовність медичних закладів Закарпаття до другого етапу медичної реформи. Наша загальна готовність ще, на жаль, не 100%. Три заклади охорони здоров'я, які видано на дашборді, що вони мають 100% готовності. Це обласна дитяча лікарня, Берегівська районна лікарня і Мукачівська районна лікарня. Серед головних вимог, які мають виконати медзаклади, щоб заявити про свою повну готовність до другого етапу медичної реформи, наступне. Автоматизація закладів, відкрити рахунок у банку, тому що кошти будуть не функціональні казначейство. Заклади мають бути комп'ютеризовані. Тут у нас є проблеми із районними закладами. Зараз відсотки скажу. Також ці заклади мають мати електронну медичну інформаційну систему. Кабінет міністрів України прийняв розпорядження про затвердження переліку опорних закладів охорони здоров'я у госпітальних округах на період до 2023 року. Це дозволить покращити доступність медичної допомоги, сконцентрувати інвестиційні ресурси та розбудувати мережу надання медичних послуг в Україні. Ми розуміємо, да, що опорна лікарня вона буде працювати як лікарня у сфері невідкладної допомоги. Тобто вона є лікарня широкого профілю. Ніхто, на відміну від того, що закидають у засоби масової інформації або серед людей бурлить думка, ніхто не збирається закривати районні лікарні, тому що для цього повинні власники їх закрити. Тобто це районні ради повинні проголосувати. Але те, що фінансування опорних лікарень буде кращим, ну це ми розуміємо, тому що вони будуть йти із програм Міністерства охорони здоров'я, а не тільки від НСЗУ Національної служби здоров'я, які контрактують.
Тобто зараз успіх та фінансування лікарні залежатиме від того, наскільки професійні лікарі у закладі, які послуги тут можна отримати. Однією з головних умов формування переліку стала доступність закладів для пацієнтів. Шлях до лікарні не повинен перевищувати одну годину. Коли ми говорили про те, що треба нам, допустимо, в Олівці або в Рахові відкрити опорну лікарню, то ми наводили приклад, що до дитячого з Рахова у нас надзвичайно великий кавалок дороги, і на це треба дуже багато часу затратити, щоб людина, яка може постраждати на тому самому Буковелі або на Драгобраті, отримавши тілесні ушкодження під час травмонебезпечного відпочинку на лижах, так? Будемо говорити так, якби трошки науково, то для того, щоб їх довести до Тячева, то це надзвичайно велика проблема. Тому ми намагалися відстояти те, що в Рахові потрібна нам ця опорна лікарня. Головна мета медичної реформи – забезпечити всім громадянам України рівний доступ до якісних медичних послуг та перебудувати систему охорони здоров'я так, щоб у її центрі був пацієнт. Проте, наскільки вдасться досягти поставлених цілей, будемо слідкувати.